що, ми сьогодні будемо розповідати про наш велопробіг, про те, як вижити, проїхавши 11 тисяч кілометрів по Європі. Долучайтеся, задавайте питання в коментарях, і я думаю, що має бути цікаво. Мене звати Самчук Костянтин, я організатор цих велопробігів. Перший був в 2015 році, коли я повернувся з війни. Я проїхав через Україну 2 тисячі кілометрів. І наступного року ми вже поїхали по Європі. Це було 11 тисяч кілометрів, 16 країн. Для чого ми це все робили? Ми це і робимо. Ми хочемо привернути увагу. Привертаючи увагу такою великою мандрівкою, можна сказати, для багатьох це на межі людських можливостей, можна так сказати. Ми привертаємо увагу і потім цю увагу перенаправляємо на тих, кому це потрібно. Перенаправляємо на Україну, на тих, хто постраждав в результаті війни. Їдемо, зустрічаємося багато з ким, розповідаємо про війну, тому що в Європі багато хто думає, що в нас це громадянська війна. І коли вони чують іншу думку не від політика, не з телевізора, а від живої людини, особливо від тієї, яка там була на війні, то їхня думка міняється. Тому ми робимо це не просто як мандрівку, ми робимо це як такий медіа-міст. Ми розповідали в Європі і зараз наш наступний проєкт в Америці. Ми будемо їхати по США і Канаді. Ми будемо розповідати про Україну, будемо розповідати про війну, як про наші проблеми, так і про наші досягнення. З іншого боку, коли ми їдемо там, ми кожен день робимо, багато знімаємо, фотографуємо, пишемо пости і ми розказуємо вам, тим, хто живе в Україні, як живуть люди там. Тобто ми такий медіа-міст в обох напрямках. Да, всіх вітаю, доброго дня. Мене звати Олександр. Костя ще не зазначив одну таку важливу нашу складову – це благодійна складова. Наш велопробіг українців в Європі підтримував поранених бійців АТО, родини загиблих, також родину, яка переїхала з Луганської області, багатодітна родина. Самою сильною нашою стороною в минулому велопробізі була наша команда. Тому що ми були дуже, дуже погано організовані, коли виїжджали. Багато чого було не підготовлено, багато що йшло не за планом, але завдяки тому, що була зібрана команда тих людей, які горіли однією ціллю проїхати Європу і розповісти там про Україну, завдяки цьому все вдалося. Кожен день у нас траплялися якісь непередбачувані якісь події, щось траплялося, то у нас там цілий тиждень мочив дощ, ми лягали мокрі, вставали мокрі, їхали далі. У нас ламалася машина, були травми, один з наших учасників впав, зламав руку. Дуже багато всього було, до чого підготуватися повністю на 100% було майже неможливо. Але завдяки тому, що була дуже злагоджена команда, людей, які до старту багато з нас, ми друг друга майже не знали, а вже притиралися в самому велопробізі. Ми познайомилися всі, зібралися один раз тільки, коли подавали документи на візи, а потім коли забирали. Насправді, минулий велопробіг починався так дуже спонтанно. Багато хто приєднувався вже в останній місяць, там, в останні кілька тижнів. Але команду вдалося сформувати. Як? Є певна технологія, як формувати команду. Люди, які хочуть попасти до нас, вони мають пройти свого роду перевірку ще до старту. Ми всім, хто зараз тут є, у всіх є свої задачі по підготовці до старту, по підготовці до велопробігу. І ми просто дивимося, хто як справляється. І якщо людина робить щось і досягає результату, рухає команду вперед, то ця людина зможе рухати команду вперед, коли ми будемо їхати, коли будуть траплятися якісь дуже непередбачувані події. Людина, яка вже до старту якось вклала свої сили в цей проєкт, вона відчуває свою причетність до цього і
далі вже не треба її там рухати, не треба її штовхати, а вже ця людина починає сама йти і підтягувати за собою інших людей. І навіть інколи мені це дуже подобається, коли хтось з членів команди починає мене штовхати, мене виводити з зони комфорту. Вставай. От, і це дуже круто. Це говорить про те, що все вдасться. З одного боку, всі різні, хтось лідер, хтось виконавець, хтось гуманітарій, а хтось з технічним складом мислення. Але завдяки тому, що кожен горить основною ідеєю, завдяки цьому все вдається. Саме можеш доповнити. От 16 країн – це Польща, Чехія, Німеччина, Голландія, Бельгія, Люксембург, Франція, Іспанія, Португалія, Монако, Італія, Словенія, Хорватія, Угорщина, Румунія і Молдова. 16 країн. Ми відвідали більше 100 міст, тобто ті міста, де ми зупинялися, дивилися там архітектуру. Найменша температура повітря, при якій ми їхали, це було плюс 3 приблизно. Було найхолодніше в Польщі і було найхолодніше в Румунії, десь там в Арабії. Максимальна температура повітря була приблизно майже там до 50-49 градусів, можна сказати, тепла, якщо це було тепло. На асфальті це відчувається взагалі дуже хардкорно так. От, їхали ми і хворіли, ну і 102 дні їхати, і була ж така мрія, щоб, не дай Боже, там в машині приїхати хоча б якихось там лишніх кілометрів. Все хотілося приїхати від А до Я. Не злазити з велосипеда, обов'язково доїхати до того Гібралтара і повернутися, як і планувалося. У Франції, як Костя казав, були сильні дощі. 6 днів постійно дощу, одна поламана рука Саші Виноградова, нашого друга. Це трапилося по тій причині, що просто ми не висипалися. 4-5 годин сну. В Голландії ми виїхали з Гаги, повертали там на швидкості кілометрів 15, не більше. Він просто заснув. Заснув за кермом велосипеда, уявіть, таке можливо, так. Да. Впав і навіть не одразу прокинувся. Секунди, він все-таки поспав. Але завдяки тому, що були застраховані, то йому в Брюсселі, здається, зробили операцію. Там перелом зі зміщенням був, йому ставили там спиці. 12 комплектів покришок ми змінили. До речі, одні з покришок у нас були антипрокольні. Це фірма Танус. Це така сильна покришка, навіть якщо ти наїжджаєш на там гвіздок чи на якийсь там шуруп, він просто застріє, ти можеш його достати і їхати далі. Так от у нас є фотки там люди. І ми багато часу економили на цьому, тому що заміна покришки теж вимагає зупинки руху там цілої велоколони нашої. Велоінфраструктура в Європі шикарна. Це було відчутно одразу, як ти пересікаєш кордон з Україною. І вона ж і закінчилась, коли ти в'їжджав в Україну, ця велоінфраструктура. Хоча були такі моменти, що і в Італії були жахливі дороги. Там в Угорщині були ділянки, взагалі так заборонено було їхати на велосипеді. Там постійно знаки дублювалися на кожному перехресті, заборона. Там по живому транспорту, велосипедистам і тракторам. От вони постійно ці знаки дублюються, але інші дороги просто не можуть. І поліцейські бачили, що ми їдемо, але ніхто нічого нам не казав. Насправді ще хотів додати, що ми всі не велосипедисти, якісь спортсмени чи профіки. Багато хто з нас взагалі рідко їздив на велосипеді. І насправді, чому саме велосипед? Тобто це привертає увагу насамперед, що ми там долаємо ці відстані над великі для всіх навіть спортсменів. І ми це робили саме на силі, мабуть, волі, а не на спортивному темпі. Я ще хотів додати, що у нас була гонка саме з часом. Тобто, чому ви бачите так багато фотографій, на яких ми втомлені, на яких ми з помотом, в шоломах, в хобізі? Тому що в нас був дуже насичений графік, окрім того, що ми крутимо педалі, ми ще мали дипломатичну місію. Тобто у нас були зустрічі з українською діаспорою, з місцевою пресою, журналістами. І все це накладається одне на одне. Тобто ти під час велопробігу крутиш педалі, походу організовуєш всі ці зустрічі в смартфоні, крутиш педалі на телефоні, все це робиш організовано, бо було дуже мало часу на підготовку. І
поки ми проводили зустріч, це вже була ніч. Фактично у нас ще було дуже багато роботи по Фейсбуку, по інтернету, розмістити фотографії, зробити певні анонси, запостити, де ми були, що ми бачили і з ким були зустрічі. Тобто лягали спати десь о 2 годині ночі. Ну а підйом вже о 4-5 ранку для того, щоб не випасти з цього графіку. Да, про команду я вже трохи починав говорити. Такі дійсно відбуваються не стільки на фізичній підготовці, хоча вона дуже теж дуже важлива. Не стільки на якихось там супервелосипедах карбонових і суперзаряджених, хоча це теж трохи впливає на результат. А такі відстані долаються на силі характеру, на силі волі. Тому що не можна підготуватися абсолютно до всього. Треба бути готовими вирішувати проблеми, от коли вона з'являється, і щоб це не було. Теж Гвадалахара, приїжджаєш, а там українець нас живе, колишній професійний футболіст, який грав в Запоріжжі в команді. І родина в нього, там двоє дітей, дружина, на заводі працює. І запросив він нас на футбол, грала їхня команда «Карпати Алькала» називається. Це місто Алькала під Мадридом. І оце ми на футболі цьому були, і вони грали там якийсь кубок, вирішальний фінальний матч, бо вони виграли іспанську команду. Теж завдяки нам, тому що ми там так фанатіли до них, кричали «Карпати». А іспанці дуже дратувалися, тому що вони, ми не розуміємо, що ви говорите, і нам здається, що ви ображаєте щось на нашому типу. А ми говорили: «Та ні, мужики, розслабтеся, все нормально». І іспанці дуже гостинні, вони такі відкриті, в них от маньяна, вони нікуди не поспішають. І цьому нам треба повчитися. Кайфуйте від життя зараз. Це мис Рока, Португалія, сама крайня західна точка Європи, Старого світу. Дуже класно там було дуже холодно. От в Португалії спека була, а там холодно, а в мене температура 37,5. І взагалі було неприкольно. Хлопці там фоткались далі, я вже втік в кафе, там взяв собі, ми з Максом, да, пішли, чаю взяли, сиділи там. Думав, коли б це все закінчилося. В Португалії взагалі не пропадеш, там поля, помідори, перець. Ми їхали, там якраз сезон закінчувався апельсини були. Село таке, причому бідне таке, ну, на українське село схоже. Португалія взагалі така небагата країна, але дуже позитивна. Люди якісь там спокійні, такі врівноважені. У нас був випадок, коли ми приїхали в місто Каруша, да, називається, Каруша місто. Уявіть, там річку спускали для того, щоб її почистити. Ну, це, для нас це було дуже так незвичайно. І ночували там на території спорткомплексу. Прийшли, жіночка, адміністратор на португальській мові, ми не розуміємо. Так ми через Google Translate там писали, і вона нам відповідала. Коротше, вона нам відкрила душ, ми помилися там. Потім хотіла домовитися, щоб ми взагалі переночували в цьому спорткомплексі, але там щось адміністрація відмовилась. Ну, не важаю, але воно так вибачалося, і це так було неприємно, ну, і нам це дуже сподобалось. І ми використовували намети просто на території, на газончику, і все нормально. А там футбол був, вони футбол, молоді багато було, в залі грали. І ми лягли спати, і чуємо цей шум, молодь вийшла, щось там спілкується. І Максу нашому один португалець намагався пояснити, типу, що не ставте тут намети, чомусь не ставте. А чому не ставте? Ми лягли спати. А там система паливу, яка включається вночі. І в наш намет з Масі якраз стояв на цій системі. Ми тільки виключили, ну, вимкнувся, ліг спати, і тут починається. Я з просоння думав, що я на кораблі якогось. Коротше, я Вася вставає, типу, що таке? Я кажу, я мокрий, чому я тут? Я думаю, що дзюрився вже. Коротше, ми всі підірвалися вночі. Я просто взяв муніципальник мокрий, бо ми просто ще з температурою. І я просто ліг просто під будівлю, там, просто спальник кинув, та ну і цей намет. А зранку ми так сміялися, потім з цієї ситуації.